Ви знаєте, цього року була річниця з дня народження Володимира Івасюка. Ми, звичайно, ми вшановуємо прекрасними піснями цього прекрасного великого українського композитора. Оплески для Володимира Івасюка. Це була видатна людина. Пісня буде поміж нас. Я не бачу руку. Ну давайте трошечки повеселимося. Завжди біля мене.
світ потоками, ой, ви поки ми на весні. Дякую! Ще дякую!